Четвер, більше тижня триває жорстока війна Росії проти України. Вчора я теж записав звернення, але були проблеми з інтернетом. Потім повітряна тривога, якось вже не до того було. Всі все розуміють, що відбувається. До Одещини війна все ближче і ближче. Сьогодні була атака на військову частину в Білгород-Дністровському районі. В затоку щось прилетіло. Війська Росії потопили цивільний корабель. Але ми до сих пір більше не за себе поки що переживаємо, ми одесити. А ми дивимося, що відбувається не тільки в Харкові, а в Енергодарі сьогодні, в Чернігові, де більше 20 загиблих, де по житлових кварталах стріляють, в Маріуполі, Миколаївщина. В Харкові сьогодні розпочали видавати гуманітарну допомогу, яка надійшла до міста, ліки, продукти. На це без сліз важко дивитися. Важко дивитися на те, як країна 404 веде озброєний напад на Україну. Ще більш важко дивитися, як ще до недавнього часу стійкі, благополучні, красиві міста, пріоритети змінюються швидко. Дуже швидко змінюються пріоритети. Я бачу, що відбувається в країні 404. Там закривають більш-менш ліберальні ЗМІ. Там іде боротьба з інакомисленням. Це в країні, яка начебто не воює. Це начебто мирний час. Це риси притаманні країні, яка воює, яка згуртовується навколо ідеї, навколо захисту, навколо перемоги. Але що в Росії Путін, Шойгу, Лавров, Матвієнко і інші покидьки, кого забув? Медведєв. Вони влаштовують геноцид свого народу. Але нам їх не шкода. Люди мовчать, люди готові терпіти, люди готові боятися. Ви ж чули останній законопроект. Не тільки 15 років за фейки про війну в Україні, яка начебто спецоперація, вийшов на мітинг. Це наступна твоя зупинка. Війна на Донбасі. Підеш пушечним м'ясом, як то кажуть. Хоча якщо вони здадуться, вони отримують більш якісь приємне життя далі, якщо воно буде. Як і приємне. І годі про росіян, я стежу, що відбувається. І ми взагалі, що ми можемо про них казати, коли більше 60% за підсумками ліберальних соціологічних контор підтримують криваву політику режиму, підтримують криваву політику Путіна. І ми якісь звернення записуємо до них, до чогось зиваємо. У них головне питання сьогодні – це відсторонення паралімпійців від параолімпіади. А в іншій реальності, в паралельній, мені було б шкода цих людей, але немає іншого виходу. Немає. Нам не залишили вибору, щоб підтримати рішення МОК, інших спортивних організацій про відсторонення людей, які начебто поза політикою. Це не політика, це вже війна. І ці люди, які живуть за поребриком, вони не зрозуміли, що винуватці не в МОК, не в Мерседесі, не в Apple, а в Кремлі. Ну як в Кремлі? Господарі Кремля вже давно в бункері. Чи то Урал, чи то Алтай, я не буду це розповсюджувати. І люди не розуміють, що коріння зла, воно все там. І поки вони цього не зрозуміють, на жаль, це все буде продовжуватися. Навіть якщо нам допомагає Європа, допомагає Захід,
Ми розуміємо, що людина, яка психічно хвора, вона не зупиниться. Ми будемо чекати. Ми продовжуємо чинити гідний опір. У нас великі втрати, величезні втрати. Кожне життя на вагу золота. І це головне. Немає нічого дорожчого, ніж людське життя. Запам'ятайте це.